20 українських гривень і 20 євросоюзівських євро. От такий огляд зроблю цих двох банкнот, купюр, яка з них краща. Як бачите, євро, вони такі в синьо-голубих відтінках зображені, а гривні вони зелені. На євро зображена якась архітектурна композиція. На гривнях портрет Івана Яковича Франка, русинського поета, письменника, публіциста, можна навіть сказати, і вченого, і суспільного діяча. Ну, як звичайно, як в усіх грошах, тут бачите, біле-біле, от, місце таке. Є герб, тут прапор,